партнер трансляції щоденників – тюнінг-ательє «Автолайф». Партнер трансляції щоденників «Ралі Шовковий шлях» – компанія «Bosch». «Bosch» – винаходження для життя. Очікувані другого дихання змагання шовкового шляху стали дещо флегматичними. Розмірена спокійна робота організаторів, послідовні задачі у бівуаку та боротьба без зайвого накалу. Всі гонщики, що дісталися таки останніх етапів, прагнуть тепер будь-що залишитись на гонках. Найскладніші етапи вже позаду, піски Волгограду та Астрахані вже не лякають спортсменів. Хто недостоїн був їх подолати, стихія затримала рівно настільки, аби тих дискваліфікували. Вчорашні дюни виявилися не такими високими, пісок не таким сипучим, а складнощів із взяттям точок у більшості гонщиків не виникло. Полегшення складності відзначають спортсмени, що на шовковому шляху не вперше. Свої лідерські амбіції проявили фаворити змагань. У класі вантажівок Алесло Прайс вперше за 4 пройдені етапи показав перший результат. Стефан Петранцель намагався нав'язати боротьбу Крістофу Холовжику. Проте із відставанням у 2 години таке прагнення досить дивне. П'ятий етап розставив все по своїх місцях. Гонщики долали найдовшу бойову спецділянку шовкового шляху 2011. Справжня марафонна дистанція. Головна траса була прокладена в степовій зоні, де вузькі доріжки петляли посеред високої трави. Навігація була головним чинником у доланні цього відрізку. На другій половині дистанції пейзаж змінюється на пагорби та ліси. Дійсно, в навігації був, мабуть, найскладніший день з всіх, який був, тому що було дуже багато дорог, пройшло впереді нас дуже багато учасників, накатали нові дороги, і було дійсно дуже складно орієнтуватися, степ, прив'язатися було ні к чому, тобто ніяких там опознавательних там особо таких місць не було, тому дійсно навігація була дуже складна. Зате організатори цим етапом вирішили показати всю красу природи російської. Спецділянки на Кавказькому передгір'ї, зокрема для пілотів, досить прості, і в тих є можливість погледіти по сторонам. Взагалі, 2 останні дні просто чудові. Складні етапи з проблемною навігацією, дюни та чудові ландшафти. Я вперше в Росії, і сьогодні я побачив її у всій красі. Навіть лідер марафону Крістоф Холовчик зізнається, що оцінив місцеву флору та пейзажі.
При цьому гонщик й досі не лише тримає першу позицію з загального заліку, а й не дає основному супернику перемагати хоча б на етапах. Про боротьбу пілот розповідає із посмішкою. Ландшафти просто чудові. Особливо, коли долаєш зелені пагорби. А зі спортивної сторони, знаєте, просто керуй. Зате для штурманів зовсім інша історія. Постійні переживання, що збився з маршруту, а я просто їду. Змагання почали приносити пілотам задоволення. Якщо перші дні із зливою були незручними для деяких класів авто, то нинішні спецділянки прирівнюють всіх. У швидкості машини показують приблизно рівні. Повнопривідні прототипи і баггі до фінішу доїжджають однаково швидко. Майже 650 кілометрів п'ятої ділянки екіпажі долали трохи більше, аніж за 7 годин. Навіть вантажівки не відчували проблем на швидкісному марафоні. Завжди удобно на всіх участках. Ну, піски, цікаво було. Скоростной участок, интересно. Ну и дождь у нас, всегда дожди там идут. И трасса была, как в Беларуси, тоже нормально было. Інцидентів на трасі сьогодні було мінімум. Хіба МАЗ на бівуак приїхав слегка подряпаним. Головні екіпажі намагаються зберегти свої машини для фінального стрибка. Те саме стосується і українців, що залишились у гонці. Михайло Лисак тримається в першій десятці свого класу. Зважаючи на дебют у подібних змаганнях, до перспективи фінішу ставиться обережно. Мовляв, вже проблеми технічного характеру виникали, і варто зосередитись на доїзді. Останні два етапи до сьогоднішнього у нас були проблеми з мотором, у нас не працювала турбіна. Мы как бы ехали все, что могли с мотора выдавать. Сегодня был этап сложный, где пески, где было очень тяжело без турбины проехать. Мы проехали. Сегодня мы поставили турбину, поехали быстрее первых три допа. Но потом на четвертом у нас пропали тормоза, еще там как бы были небольшие проблемы с машиной. Ну как бы я думаю, что завтра мы тоже будем ехать. Нужно ехать как бы максимально, то, что можем ехать, нужно ехать. Как бы плестись не хочется. Наступний день фактично буде вирішальним. Етап в Сочі має лише показовий характер, а тому дві спецділянки шостого дня гонки вирішать долю подіуму. Наразі організатори заявляють про підняття рівня води в річці Шаха, якою мають їхати спортсмени. Відповідно, етап можуть скасувати. В будь-якому випадку завтрашній день вирішить все. Партнер трансляції щоденників «Ралі Шовковий шлях» – компанія «Bosch». «Bosch» – винаходження для життя. Партнер трансляції щоденників – тюнінг-ательє «Автолайф».